Я ніколи не думала, що в нас є герої. Я не думала. Мамочка, ви вже вважаєте хорошого батька. Вони вот хороші все наші. Ні в житті. Ні в житті. Коліна, це не можна витерпіти так. Невже ми такі люди? Добре, що ви піднялись, молодь наша. Боже, слава нашим героям, син, слава. Слава їм. Я не могла. Я думала, що мене...
так сидіть, хлоп. Помаліше. Тиші, ну то, вона дуже відстає, хлоп. Помало. Thank you.